Спостерігається військова активність і на заході через східні регіони Німеччини у напрямку Польщі та країн Балтії рухаються дві величезні колони танків та бронемашин. Про це повідомили у штабі американського контингенту в Європі. Близько трьох з половиною тисяч машин направляються на навчання в рамках операції Атлантична рішучість у такий спосіб. Армія США хоче посилити союзників по НАТО у східній Європі.